На лаві підсудних четверо осіб. Троє – жителі Кривого Рогу, один – Дніпропетровщини. Усі обвинувачені раніше перебували у місцях позбавлення волі. Засідання у справі веде суддя Сергій Кунцьо. Його розпочали із встановлення осіб обвинувачених. Минулому судовому засіданні ми відклали встановлення осіб обвинувачених та з'ясування їхньої думки щодо визнання чи невизнання вини, цивільного позову та встановлення порядку дослідження доказів у зв'язку з неявкою судового засідання представника потерпілої. Сьогодні усі учасники присутні в залі судового засідання. Суд переходить до встановлення осіб обвинувачених. Суддя зачитує підсудним суть обвинувачення. Ви обвинувачуєте в чині кримінального правопорушення передбаченого частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 28, пунктом 4, 6, 11, 12, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене з особливою жорстокістю, з корисливих мотивів на замовлення організованої групи. Двоє підсудних своєї причетності до вбивства не визнають, двоє інших визнають частково. Чи визнаєте ви свою вину в чині даного кримінального правопорушення? Я категорично заперечую. Частково. Судовий процес тривав майже годину. Справа слухалася майже рік. Встановлювались ті обставини, причини, мінялись прокурори. Однак, я думаю, що по сроках, не так по сроках воно йде, як воно йде по те, що все ж таки Зборівський районний суд міг розглянути і скоріше. Я вважаю, що судом було безпідставно абсолютно застосовано статтю 69 до вбивства. Тобто занижено і срок покарання, і це спричинило те, що справа була скасована апеляційним судом. Я вважаю, що дії обласної прокуратури були неправильні по суду. Ця справа штучно знову закинута на розгляд в суд. Хочеться вірити, що суд цієї інстанції поставить крапку, але сумніваюся, я бачачи підсудних, швидше всього, що вони і на цього разу будуть звертатися до апеляції, тому що в їхніх інтересах затягування справи. Наступне судове засідання відбудеться 19 листопада. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.